Із хвилини мовчання за загиблими в російсько-українській війні розпочалася гра 12-го туру Чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги. У цьому матчі грають тернопільська «Нива» з командою «Нива» з Київщини. У другій половині гри на 58-й хвилині після передачі Романа Волохатого гол у ворота гостей забив Андрій Різник. На 67-й хвилині забив гравець тернопільської «Ниви» Дмитро Галадей. Матч завершився з рахунком 2-0 на користь тернополян. Капітан тернопільської «Ниви» Максим Механів каже, 6 матчів поспіль його команда не перемагала. Для нас це дійсно дуже важлива перемога, тому що ми вже яку шосту гру не можемо виграти, не могли забити. Сьогодні, ну, добре, що, так сказати, прорвало, забили один, забили другий, взяли 3 очки вдома. Тренер футбольної команди «Нива» Бузова Ігор Жабченко цю гру коментує так. Я не побачив свою команду, ну, не було ні агресії, ні бажання виривати ті м'ячі, то, що було з Поділлям. Да, ну, сьогодні були просто фішечки на полі. А побачив суперника, в якого було бажання вирвати цю перемогу, перемогти. Так що все по грі, і Тернопіль сьогодні заслуговує перемоги. Виконувач обов'язків головного тренера тернопільської «Ниви» Олександр Стахів каже, грою своєї команди задоволений. Хочу тільки подякувати своїм хлопцям, вони на 100% виконали установку. То, що я їх просив, все зробили. Все зробили, і футбол винагородив нас 2 м'ячами і хорошою перемогою, дуже потрібною нам. Думаю, і команда суперників не була готова до того, що ми так будемо грати. Прийшлось перестроїтись, щось поміняти, зіграти в таку схему з 3 центральними захисниками. Як показала гра, воно спрацювало і принесло нам перемогу. Наступний матч тернопільська «Нива» зіграє на виїзді з харківським «Металістом». Гра запланована на 22 жовтня, розповів Олександр Стахів. Тарас Бурак, Андрій Бодак, Суспільне новини. Тернопіль.